Вітаю, джедаї, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Crusader King 3 за наш Орден джедаїв. На жаль, одну серію ви не побачите, тому що серію, яку я записував перед цим, чомусь не записалося зображення. Звук йде, зображення немає. Коротко про те, що було в тому, що я знімав. Нашу попередню королеву вбили, а на цю королеву уже двічі здійснювали замах. Отримав цю от репутаційну штуку розорити рода, тому що я стратив члена сім'ї, який намагався її вбити. Крім того, проти неї вже було підняте повстання. А наш чоловік попався на зраді, його він, коротше, сидить тепер у в'язниці. Чоловіка в нас фактично нема. Повстання піднімала ось ця от човіха, коротше, яка от досить велика, досить потужна. Вона в в'язниці, її син у в'язниці, він теж воював проти нас, ось це от графство теж потрапив у в'язницю. І ще була ось звідси, ось цього от графства, ось вона теж була, вона намагалася нас вбити, і вона була страчена. Після того, як провалилося повстання, їх було розбито, і їхні війська капітулювали. Ця просто у в'язницю попала, її страчувати... Я думаю, поки немає сенсу. Нехай сидить в тюрмі, щоб вона не піднімала повстання. Наразі фракції більше немає. Було дві фракції. Одна фракція була розпущена, коли ми знищили першу, коротше. Немає більше фракцій. Крім того, я воював з У, але коли я оголосив війну У, мені оці от чакла оголосили війну і вдарили в тил. З У я заключив перемир'я, розгромив чаклу. Вони зазнають поразки вже від Голого. Ну, це через те, що я виніс їхні війська, і вони не можуть просто-напросто вже захищатися. Ось, у нас з кимось там перемир'я. Не знаю, хто це такий. Чекайте, це не перемир'я, це союз. У нас ні з ким немає перемир'я. Теоретично, ми можемо їм оголосити війну. А, не можемо, бо це наша релігія. Ми можемо цим оголосити війну, це не наша релігія. Ну, менше з тим. Наші війська поки не можуть бути розпущені, тому що нас десь тут грабують. Чи не грабують. Так, 5 місяців вони будуть ще стояти. І тут когось мучать повстанці. А, вони не нашої фракції, тому байдуже, нехай. А ну-ка, подивимося, хто тут. А, я не можу обрати. Чекайте, можу ось так ось зробити. Ну, якщо вона прийде до влади, мені, в принципі, байдуже. Ух ти ж, нічого собі. Військова справа 23. То навіть добре буде, якщо вона прийде до влади. Оця управління непогана, вона паломник. Але вона все одно не наша фракція, тому нам по великому рахунку байдуже. Хоча ми можемо розбити повстанців і найняти її до нас, до речі. Але в неї тут армія в 1200 солдатів, в принципі, повинна впоратися з тим всім. Так, ваші гріховні справи мають свою ціну. Втрата рівня набожності. Ну, це через те, що я стратив члена сім'ї. Ну, але це потрібно було зробити, бо вони падли, кажуть, два замаха на вбивство. Два! Обратитися в місцеву культуру. А чого, в мене що, культура не та? Бодпаська. А в нас тут всюди культура яка? Чекайте, культура... А, Бодпаська? А, територія просто якою ми володіємо, інша, та там якась культура. Ну, ми перехрестимо її. Що, влаштуємо гульбан? Чи скличемо полювання? Давайте полювання скличемо. Нам треба зняти стрес. Загін найманців. Нам вже не потрібен, нехай розпускається. Я наймав, тому що не вистачало військ для оборони. Бо тут з тими воював, і ще й повстання були, просто не цей. Коли я і мій васал Парабху Плокун піднімаємось на вершину пагорба, до нас доноситься страшний шум. Тріщать суч'я, хрустять гілки, кричать перелякані птахи, які повідомляють про прибуття потужного звіря. Олень направляється прямо до нас. Мій васал. Чомусь він про нас погано думає. А, хоче титул, хоче засідати в раді. Хоче титул графа Мітворда і графа Гардзе. А нічого, що вони не мої? Ну, якби... Зовсім не мої. Що він...
До речі, треба титули графів поробити і пороздавати, але в нас грошей немає на це. Так, тут я обірву його шлях. Я отримую модифікатор. Мисливський трофей. Престиж буде нам рости на 10 років. Я отримую поранення. Ні, я думаю, у нас 0 шансів померти, тому... Єее, трофей взяли. В неї хороші характеристики просто в бойові. І вона у нас вкачена, крім того, в бойові теж. І, до речі, я хочу, щоб... А, ні, нормально, оцей от наш майбутній король, майбутній лідер, наш син, він фанатичний, він довірливий, він лінивий, але це нічого страшного. Крім того, він уважний книжник, і він геніальний, і він плодовитий. Плодовитість дає тривалість життя плюс 5 років, тобто автоматичний бонус, класний. Принцеса Кенобі, ну, в неї сильне тіло і понятливість, в них вже є двоє дітей. Чудово, теж геніальний і міцний тілом. Просто чудово. А тут просто інтелект. Ну от, геніальна дитина, я думаю, по Кенобі станеш нашим потім теж управителем, якщо все буде добре. Так, полювання у нас завершено. Вона, до речі, досить непогано вкачена вже в військову справу. Ну, вона була і так прокачена, я вирішив її не перевчати, тому що нам все одно зараз доведеться воювати. Фракція проти нас створена, знову хочуть... Плакун, а Аймаганді, який не отримав влади, хоче владу таки отримати. Але, в принципі, не думаю, що вони будуть воювати. Ну, збираються пацани на війну з нами. Ну, не знаю, подивимося, що з цього вийде. Так, вона десь померла в бою. Так, померла в бою. Ви можете обрати, що уже фракція зібралась. Ух ти ж, йо-моє, дивіться, яка вона велика. Буде багато полонених. Так, військова справа. Я йду в галантність зараз. Домінування ніколи не відступати. Ваші втрати вбитими мінус 20%, перевага плюс 5. Або придворне життя. Сила пошуків, Роман. Можна втекти з полону. Вірність і повага. Ні, давайте спочатку підемо сюди. Потім Королівська Стража нам дасть ще плюс 4 лицаря. Це теж дуже і дуже добре. Так, значить, зараз буде знову повстання. І в нас лише 288 золота. Ну ми... васала законному сюзерену. Оголосити війну, створити титул. Може вступити в шлюб. Це є наша дочка. Нам треба союзник, значить. Нам треба союзник, бажано з іншої держави. Але, ні, чекайте, ми можемо і зі своєї держави взяти союзника. Це нам дозволить, що він не буде проти нас воювати. А чого мені не показує державу, де вона є? Вона взагалі не знати, де є, ясно. Ні, вони звідти до нас не припхаються воювати. Або поки припхаються, ми вже завершимо війну. Ладно, поки не будемо. Ваша дочка збирається покинути... А чого вона збирається покинути нас? Значить, все-таки треба її одружити. Значить, її треба в будь-якому випадку одружити. Вона чогось хоче втекти від нас. Ось є. Ось є, ні, давайте все-таки з іншої фракції знайдемо їй. Ось, не наша фракція, довірливий, хто це такий, де вони є. Ну, далекувато, звісно, але... А, в них ще й релігія класна. В них ще й так, це теж Кенобі. Ну, тут дуже багато здібностей, ну давайте, най буде так. Буде прийнято, нехай буде. Відправити пропозицію. І чекаємо зараз ультиматуму від цих скотиняк. Чудово. А, ось, бачите, якраз фракція, одна з фракцій вийшла звідси. Консорт. Так, ти. Герме ідеальний консорт. Давайте глянемо, хто він такий взагалі-то.
організований. Та ні, я думаю, можна відмовитися. При відмові нічого не буде. Відмовляємося. Так. Це де дорослішає. Це наш ще один син. Він теж досить непоганий. Теж має плодовитість. Теж він є геніальним. Йому можна одразу теж знайти якусь молоденьку ось. Теж хороша, вона застінчива, вона чесна і вона співчутлива. Хороші показники, дуже хороші. Беремо її. 18 років, буде все шикарно. Якраз нас союзник на 1400 солдатів, плюс престиж. Значить, беремо. Вони так швидко ростуть. Досвідчений тактик, військова інженерія. Він теж добре прокачаний чувак. Так. Ваш новий... А, він прям став нашим новим наслідником. Ну, нехай він теж непоганий. Чудово. Є. Союз з персонажем... Так, а він де є? Тархун Гаврал. А, ну, десь далеко. Ну, ми туди ще дістанемося. Ще дістанемося сюди. Найманці розпущені. Ваш син є. І добре налажений рекрутський збір. Так, що в нас там по раді? Культуру міняти треба. А, ні, тут все наша культура. Ні, не наша, а чого я... А, воно виділяється... Я навіть не бачу, що воно виділялося, так? Воно там виділяється, але там навіть не видно цих полосочок, що відділяють, коротше. Недостойний противник. Спочатку мені здавалося, що що цей піхотинець здійснив дурість, ступивши на тренувальне поле. Але бій виявився більш важким, ніж мені думалося. І поступово стало ясно, що мій противник не зуміє зупинити і в його дикому яростні удари. Ось мені на... і поступово ясно, що мій противник не зуміє зупинитися, і його дикі і яростні удари можуть мені нашкодити. Мені би пригодилися люди... Такі, як ви. 17 років. Ого-хо-хо-хо. Звісно, беремо. Вона вірна, гнівлива, параноїдальна трохи, відважна. Але важливо, що вона буде нашим лицарем, тому що в неї аж 18 відваги. 18 – це дуже багато відваги. Так, нас тут треба ще релігію міняти. І там треба міняти релігію. Ну, давайте ми почнемо звідси. Тут поки в нас є претензії, ми можемо там оголосити війну за оцю територію, але ми поки це не будемо робити. Можна викупати принцеса Кі. Ні. Ваш новий син, принц По. Ну, нехай там два сина, це нормально. Вас і васал. У них немає грошей на це, щоб викупитися. Так, це сусід. Його можна викупити. Він просто був взятий в полон, коли я там воював. А це хто такий? А, це наш. Ні, сиди в в'язниці. Помер. Помер. Від чого він помер? Від ран помер. А, він взагалі стік кров'ю у в'язниці. Так, в нього є наслідник. Він до нас досить непогано ставиться, до речі, плюс 40. Він не мав би приєднатися до якоїсь фракції. Ну, я принаймні на це сподіваюся, що він не буде приєднуватися до ворожої фракції. Ух ти, тут повстання. Успішне причому. А, до речі, усюди пробилося. На територію цього королівства. Вона вже 21-річна королева, але все одно вона зазнає поразки за поразкою. Так... Щось повстанці не вимагають в нас нічого. Так, конфесія змінилася сама собою. Напевно, я так підозрюю. Так, змінилася тут на нашу. А ми можемо, значить, 13 років міняти конфесію. Це капець. Ну давай, ладно, йди. Поки міняй, там подивимося. А взагалі-то... Ні, ладно, не будемо. У нас тут десь є. Чекайте, оголосити війну, глянемо, що ми можемо. Ми можемо нашу претензію реалізувати. Це є оцей клаптик землі. Правда, сили у нас рівні поки що. Вимога претендента. Ось нарешті. Нгампо Аймаганді має священне право на титул Ордена джедаїв. І ми зібралися, щоб підтримати це право. Зміріться, інакше ми заспокоїмо вас силою. Ну, ясно, понятно все. Стане васалом. Ого, йди до сраки.
4720, ніфіга ж собі у них армія. Так, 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 так. Збираємо ось тут, зібрати всіх сюди. Наших 2400, наших менше. Наших одразу ж менше, нам треба їх перехоплювати по одному. А, тому що всіх разом ми не розіб'ємо. Хто головний? Головний полосатий знову. 2300 уже. Ой-ой-ой, ми влипли. Конкретно-конкретно влипли. Ну, ми зараз спробуємо хоча б цих розбити. Чекайте, оці от полосаті. Їх треба винести в першу чергу. Вони основа ворожої армії. Значить, йдемо туди. А нам би союзників покликати. Нам би покликати союзників. Так, блін. Як ні їх покликати? Беремо... Прикликати у війну. Буде прийнято. Чудово. Скільки в нього солдатів? 1400. Прикликаємо у війну його. А цей 600. Ага, я не можу, вони васала в якості союзника ми не можемо прийняти. Ну, зате вона хоч не вступила як ворог. Це теж наш васал. Ну, він, принаймні, теж не вступив як ворог. Нам доведеться наймати найманців. От я не бачу іншого варіанту. Вітаю, чудово. Ворожі союзники вступили у війну. Так, а ну, він веде армію. У нас є шанс його захопити в полон при битві. Ось тут, напевно. Він ту армію ведеш, правильно? Так, він цю більшу армію веде. Якщо ми розіб'ємо його і візьмемо в полон, це буде найшвидше повстання, яке ми подавимо. Так, там міняються наші наслідники поки що. Шанси у нас хороші. В них взагалі ніяких переваг. У нас кращий командир, ми захищаємося, захист на пагорбах і більше багаточисельна перевага. Давайте, пацани, тянем. Ой, ми їх громимо. Ну, дуже допомагають нам наші пікінери, тому що тут гірська місцевість, і вони просто чудово б'ються. Ранить персонажа Бендак. Так, взяли когось в полон. Але це був просто вояка, правда, з 10-тим рівнем доблесті. І 12-тим командування. Давайте тепер йдемо брати їхню ж столицю. Тому що це є головне, оце от дві території в них, так? Ці от дві території, якщо ми візьмемо, ми здобудемо перемогу. Постараємося обійтися без найманців. Було б дуже добре. Так, лікар покращив свою здібність, захоплені ворожі бійці. Лише один, до речі, захоплений. Ми їм вбили 600, втратили 300. Так, один захоплений, один поранений. Сильно поранений? Мабуть, не дуже. Ні, легко поранений. А це є сам командувач. Ні. А його тут і не було. Він... Хоч мені і показується, що він в тій армії, він чомусь в участь у битві не брав. 475. Хороша тут територія, блін. Дуже хороша. О! Війна об'явлена. У вирішила віджати у нас кусок території. Що вони хочуть забрати? Герцогство. Лінгард. А нахрін вам там то герцогство десь аж там? Ви що, серйозно? Вони хочуть забрати територію, яка знаходиться вон там от. Та, ось за ту територію вони нам оголосили війну. Ну, ладно. Проблема в тому, що ми не зможемо відбити їхній наступ. Ой-ой-ой, ай-ай-ай. Ауч. Це боляче. 1700, 900, 1000, 1700. Печалька. Печалька печальна.
5 тисяч солдатів проти наших двох. От мене цікавить, що за дебільна логіка? У нас величезна держава, але ми отримуємо лише 2 тисячі солдатів. Причому з тих 2 тисяч солдатів, наших оцих от 300, 400, 500, 600, майже 1000 – це є наші регулярні війська, професійні війська. А в ополчення наших васалів де? Я не розумію. Чому так мало васалів ми отримуємо? Ну, так, чому так мало військ ми отримуємо? Проказа, дочка, та вона же помре чи ні? Ну, давайте містичні методи лікування. А, полегшило їй. Неочікувано, але полегшило їй. Так, беремо в облогу ось це зараз штурмом заберемо. І тоді оцю територію, але тут... А, вона не розвинута територія. Отут, якщо, мабуть, є якийсь розвиток, то там немає. Пропозиція консорта відмовити. Нас ще й грабують. Зі всіх сторін нас нагинають, скотиняки, га? А то після смерті першого короля якось пішло все не так, як ми мало піти. Ми тут не то, що розширитись не можемо. Ми вижити тут так важко нам стало. Ми ледь-ледь виживаємо. О, союзники йдуть. 1400. Ну, тепер то ми виграємо. Так, і давайте сюди. Не факт, до речі, що навіть якщо ми їх розгромимо, що ми отримаємо необхідну кількість очок для перемоги. Так, підозрілі лесочувствіє. Гампо Мейсвіндо говорить, що розуміє, наскільки мені приходиться виносити, і тому пропонує свою допомогу в раді. Лише би брем'я власні не давило на мої плечі. Може, нам трьом варто поговорити? Мені вдається примирити двох васалів. Давайте спробуємо. А, ну нормально. Терпимо. Ми витратили трішки престижу, але все нормально, в принципі. Так. Ті там десь йдуть облогами на нас, ось вони. А наша королева де, до речі? Вона, сподіваюся, не вдома сидить? А, ой-яй-яй-яй-яй-яй, вона то вдома. Ух, там армія зібралася, 4000-на. Скільки там, 400 очок, голах в облозі, гонтар в облозі. Я не знаю, що робити нам, чесно. Принцеса Лея, Орден джедаїв, обложує провінцію Мітворд. Просто, ну, навіть якщо ми візьмемо ці дві території, я підозрюю, що ми не отримаємо необхідної кількості очок. Нападаючи 3800, наших 3300. Ну, це хоча б радує, що наших вже трохи більше, і ми хоча б маємо якийсь шанс здобути перемогу. Ваш новий наслідник, дядя принц Аймаганді. Скотиняка, ти з нами воюєш? Ти зараз до в'язниці потрапиш. Так, є, знов достоїнство. Королівська сторожа, плюс 4 лицаря. Це дуже хороша штука. Ауч. Дитя моєї династії. Як отця, Акшита. А це хто такий взагалі? Внук? Будеш цей, блін. Люк. Так, десь наші союзники поділися. 34 лише очка нам дало за те, що ми зайняли їхню територію. Нам доведеться таки розбивати їхні війська, я вам скажу. Давайте громимо цих. Є, розбили армію. А, повністю розбили армію. Чудово, це дуже-дуже-дуже добре. А чому ці нам не позначаються як... А, позначаються, все нормально, це я туплю.
Так, давайте розгромимо цих. Не знаю, це наші, не наші? Наші. Ми будемо вести оборону, тим паче нас наших вдвічі більше. Я не знаю, на що вони розраховували, коли нас збиралися атакувати, але, ну, як хочуть, так хочуть. Най буде. П'ятитисячна армія. Ой-ой-ой-ой. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. До речі, ми можемо що зробити? Ми можемо прикликати терміново цих от також в ту війну проти У. Призвати війну. Узкая війна. Лея Кінобі. Претендент на титул герцогства цей. Парабхунуба. Так, ось це от. Узкая. Призвати війну. В нас буде шанс тоді хоча б вистояти. В них тупо більше солдатів, але якщо ось ці зупиняться, то буде добре. Давай, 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 давай. Чудово. Є. Тепер наших 3 тисячі проти їхніх 4800. В нас є хороші шанси, тому що ми захищаємося. Так, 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 так. Ху-ху. Дивіться, як ми їх... Ах! Ух! Ай-яй-яй-яй-яй! Пацани, ви попали. Що там по втратах? 600 і 1600. Прекрасно. Просто прекрасно. Ой-ой-ой, один воїтель, другий воїтель, вбитий, поранений, третій воїтель. Йой-ой-ой, дивіться, скільки ми їм навбивали. Жесть. Наших, ну, наші так, отримали кілька поранень, але цей вбив 122 солдата, 120 солдат. Хух. Захоплені ворожі, а це хороші ті пацани, напевно, їхні. Викупити? За сотку! Ху-ху-ху! Ху-ху! 100 золота нам дають. А хто він такий взагалі? А це якийсь, якийсь васал. Так, а вони не хочуть з нами мир? А, хочуть статус-кво. А, так, а... Пам-пам-пам. Давайте ми ще подивимося. Нам полонені... Ні, не дають полонені взагалі нічого. Прекрасно. Ой, прекрасно. Так, це теж якийсь чувак. Давайте ми почнемо з самого дорогого, з цього. За 100 викупити. 50 викупити. Це теж звідти, да? Це і взагалі непонятно звідки. Він фактично не є наш... Ну, це якась незалежна держава. Ну, байдуже. Викупити. Так, це хто такий? Сюзерен. Соточку, ну, посиди ще поки у в'язниці. Цей ні, це, а це вже наші. Це вже наші, цей... Він нулячий, хай сидить у в'язниці. Нефіг було воювати проти мене. Цей теж сидить у в'язниці. Цей... трохи дурак. Ці теж хай сидять у в'язниці, тому що якщо ми їх, наприклад, викупимо, вона може приєднатися до повстання. Може приєднатися до повстання. Так, тепер питання в другому. Треба розбити ще там тих пацанів всіх. 300. Ой, ми їх гарно розбили. Так, викуп прийнятий, викуп прийнятий. Все, можемо на статус-кво пропонувати їм мир. Гарна перемога, яка дасть нам мир, я так підозрюю. Так, ха-ха! Чудово! Так, війна завершена одна. Тепер нам треба винести ще наших цих повстанців. Ну, їх дуже багато. Прям конкретно багато. Наш орден, йому потрібно більше земель. 125. Та забирайте мені то що. Що це за війна? Кенобі. А, вони там внутрішній конфлікт. Вони, по-моєму... якісь теж Кенобі Лангцанги. Охрін, хай там між собою розбираються, мені байдуже.
Так, тихо тут 4 з лишнім тисячі. От це вже так, трохи важче. Так, ми, до речі, можемо ще зібрати трохи солдатів. Ми можемо зібрати 700 ополченців. А чому воїтелі в нас 12 з 12, хоча мало би бути більше? Васал взятий у полон. Так, графство Чам. Вони грабують, ну нехай грабують. Так, йде армія ворожа. Наших 2900, їхніх 3600. Ми можемо їх ось тут перехопити. Рівний бій, але в них лишень більше солдатів. Це все, що їх. Цей. Все, що дає їм перевагу. Ці чуваки мали б до нас прийти сюди. Ідуть. Ні, давай. Давайте! Ну, важкий бій. Але ці як прийдуть, вони мають перелом. Так, є! Є, скотиняки. Ні. Ну, важкий бій йде, важкий бій. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Програли. Ах. Зазнали, на жаль, поразки. Але ми були близькі до перемоги. Так, по воїтелях вона попала в полон. Оця класна воїтелька загинула в бою. Ай-яй-яй. Шкода, вона була досить непоганим бійцем. Так, цей поранення отримав, серйозне поранення отримав. Вона теж отримала серйозне поранення і потрапила в полон. Цей отримав несерйозне поранення. Терпиме. І в них теж. Ну, в них дуже багато цих от пацанів, але ми їм трошки їх навбивали. Наймаємо найманців. В нас варіантів не залишилося. Кавалерія. Непоганий варіант, але в горах вона не діє, значить не підходить нам. Броньована піхота. Ну, 250 це ми собі можемо дозволити, більше ми собі дозволити не можемо. Ух. Так, наші куди йдуть? Наші йдуть сюди. Відправляємося. А, наші йдуть не сюди, наші йдуть аж он туди. Значить, йдемо аж он туди, з'єднаємося зі всією іншою армією, зібрати всіх сюди. Тут хто є? Тут є... А, 7 лицарів ми змогли найняти, чудово. Відправляємо їх теж туди. Зараз вони з'єднаються всі в одну армію і підемо громити ворога. Ой, печально вийшло це все, печально. Ну, нам трішечки не вистачило. От просто трішечки. А наш союзник де? Ось, він аж додому пішов. Так, є, наша армія готова, їх є 200 наразі. Йдемо, позвільняємо наші території. Вони беруть ту територію, ту звільнили. Ну, нам їх треба... Нам треба і наші території позвільняти. А, чекайте, вони не окупували ці території. Це в них там внутрішня війна йде між собою, нехай... А, ні. Ладно, йдемте зараз спробуємо розбити там армію. Ця армія поки що стоїть, але вони одразу ж сюди прибіжать. Але ми не встигнемо там нічого зробити, я так підозрюю. Йдемо сюди. Та йдемо сюди йдемо. Нехай вони нас атакують. От так от і от так от. У нас там хороша позиція, так, в любов. Я твоя тітка. Давай. Ось тут ми вже маємо здобути перемогу. У нас тут тотальна перевага, так. Відпочинок для... Зайдемо всередину, напевно, там ще є скарби. Я, по-моєму, пробував, там нічого хорошого з того не було. Там якийсь бойовий дух падав, чи що? Так, війна. Селянський м'ятеж. Прийняти. Нехай йде, вони нам не загрожують, а йому приємно буде, що ми погодилися з ним повоювати. Так, є, ми здобули перемогу. Ті війська відступають. Ну, давай. Винесли цих, убиті ворожі бійці. Лхундуб Кенобі. Ну, у нас громадянська війна наша йде дуже важко. От просто трендець, як складно вона йде. Так, що там по полонених?
10 золота мало. 61. Ну, ми його будемо продавати, коли нам потрібно буде вже брати цих найманців продовжувати. Так, 148. Мінус 10 наразі. Куди ж їхні війська підуть? Блін, важка війна, важка війна. Крайгард звільнили. Йдемо візьмемо це місто. ДГ. Лідер хто в них? О, лідер тут десь теж є. Дитя моєї династії. Баріс Кенобі, давай, рости. Дитя моє. Так, знову військова справа. Ну, тут нам зараз військова прям... дуже-дуже підходить, що ми взяли військову справу, бо як знали, що буде, то вже друга громадянська війна. Два замаха пережила ці королеві, але жива до сих пір. І керує королівством. Так, їхня армія де? А ось йде. Десь там? Ну, нехай. Це дуже легко взялося, лишень 250 очок. Полонених ми не взяли, а ні, взяли полоненого когось, хто такий? Сюзерен, ага, сина взяли того чувака, викупити. Ого, 47, нормально. Так, куди йдемо далі? Ну, нам би цих винести знов-таки, здалося б. Йдемо сюди, а там буде видно. 2000, 2400, давайте отак от. Тут, а йдемо винесемо цих. Династія Кенобі відома у всіх кінцях. Ха, є, цих винесли. Є, повністю винесли. Зараз чекаємо тих. Наш воїтель вбила персонажа по імені Бастіла. Давайте. Виносимо тих падлюк. Є, вони знову зазнали поразки, на щастя. А, звільняємо цю територію від окупації. Просто звільнення території йде швидше. Вбиті ворожі бійці. Орден джедаїв. Ну, вона теж така непогана була. Я і ваш канцлер вели переписку, і ми тепер чудово ладимо. Дуже добре. Слава про вас йде по всій землі. Звісно, слава йде. Вона здобуває перемогу за перемогою. Так, Бачен в облозі. І... це де є Ліхтарх? Ага, ну, 330 солдатів. Я сумніваюся, що вони нам несуть бодай якусь загрозу. Але ворог вже мінус 50. Це вже дуже добре. Це є дуже і дуже добре. О, наші союзники припхались нам допомагати. Зараз звільнимо цю територію. І підемо, займемо знову там. Або туди підемо. Давайте. Звільнили. Ну, є, звільнили. 61% перемоги у нас уже. Треба ту армію добити. В них, до речі, по військах, дивіться, як вони просіли. 1400. Там щось біля 4 чи 5 було, а ми їх так розгромили, що в них вже просто немає сил з нами воювати. Так, викупити того чувака треба, що в нас там був. Скільки дають? Дають... о, 100 є. Прекрасно, викуп. Є, і тут продовжити контракт з ними, ну, бо без найманців взагалі ніяк. От прям взагалі ніяк. Ха, є! Пацани втікають. Секрет розкрито! Ладно, це таке. Хто б міг подумати? Тільки що мій васал... так, що хтось там не є дитиною когось там. Ходи сюди, падли. А, є, зловили їх. Зловили. Так, наш воїтель загинув один, на жаль. Ну, нічого не зробиш. Головне, що ми їхню армію розносимо. Вщент! 400 солдатів залишилося. Так, а ви і ви тепер відправляєтеся он туди. Треба знову зайняти цю територію. А, ці зараз займають ще й ту територію. І ще більше. 90%. Є! Нарешті!
Котеняка, дитя моєї династії. Нас не було давно обівана. Кіт Фісто. Фісто. Є. Так, додаткові податки 110. Ну, блін, прям вчасно, як ніколи. Якраз у нас грошенята вже закінчуються на війну, а тут а бах і такий підгончик. Так, наші союзники зазнають поразки. Ні-ні-ні, не зазнають поразки, здобувають перемогу насправді. Прекрасно, 97. Нам залишилося там буквально трішечки. А, вони зараз ще ту армію розіб'ють і все. Єее. Іди сюди. Давайте ми ще поки що викупимо ось цього чувака. А, 18 золота маловато. Тебе? 10 золота дають. Давай, 10. Ти сиди у в'язниці, нема чого тобі там шлятися. Нав'язати вимоги в нас полонених зараз буде. Ох, ціла купа, хай буде так. Все, хух! Мер Реван вбитий у бою. Ех, Реван. Тітка у полоні, десь там війна йде повним ходом. Так, пауза. Перемога. Приховати, заплатити викуп за персонажа. Парабхулоток. Він, до речі, до нас добре ставиться, ми, мабуть, його десь в бою просто взяли, нехай. А тут ти хто така? А, теж йди, це не наша країна, це з У. О, і вже в нас купа грошей знову є. Прекрасно. Просто прекрасно. Ну, на щастя, ми відбилися. Знову подавили повстання. Це хто такі? Це є теж Кенобі. А як він? Вони хотіли, щоб він став лідером, але він фактично не воював за це. Ха, прикольно, чуваку в каналу. За нього постраждали всі інші. А оцих от треба буде розбити падлюк, які хотіли нас так під шумок вальнути. А, він воює з У. Ух ти, тут якась держава. Тут, коротше, роздробленість відбулася, купа держав маленьких створилося. За Д. Ми можемо оголосити війну, у них є 200, у нас 4200 вже. Кількість військ збільшилась, ну, королева просто трішки довше вже при владі, і таким чином вона, напевно, назбирала собі вже трохи сили. Фух, ну, важка була серія. Минула була серія трошки легша, та, що не вдалася, а тут так прям довелося попотіти. Ну, але нічого, здобули перемогу, маємо купа незадоволених полонених васалів, які тепер будуть тихенько, спокійно і безпечно сидіти у в'язниці. А на цьому будемо завершувати нашу серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей і нехай буде з вами сила.